Дивіться сьогодні у програмі. Ревізор у Запоріжжя. Я одного разу була в дурдомі, не питайте, чому там була. Там був такий самий вхід. Тут тільки бачите сліди, які виходять. Тут тільки виходять. Я перша, яка заходжу. Мені страшно. Добрий день. Програма «Ревізор». Ми до вас гості. Ви раді нас бачите? Раді. Ого-го! Нічого собі знахідка. Оце так хочеться. Цілий гетьманський сказ знайшла. Боїшся, що тобі вкрадуть твої коштовності? Барсетку, наприклад, поклав цю тумбочку і пішов на сніданок. Така тумбочка клач. Саша Балярун. Бачите, раз і вже стелі підпухає. Програма «Ревізор», добрий день, новий канал. Ви відомий гурт ДДТ, ми раді вас вітати. Ми ж, ребята, не договорювалися. Я думаю, інтурист був би дуже прикро здивований побачити, що йому може ця штукатурка впасти на вуса. Виступає програма «Ревізор». Вірш про чистоту. Є двоє дверей. І ті ніби в СІЗО, і ті в СІЗО. Тут же хтось до мене сидів і від радості трохи йому сталося така от халепа. Очі ми так приваблюєте красивими очима. Да. Собачок є такі конуси, які від хворіб захищають. Ось тут теж є такий конус. Добрий день! Оля, нами рушаємо! Вау, дивіться, що він зараз пукає. А можна ми це покажемо людям? Люди таке ще ніколи не бачили. Так, звісно. Привіт, мої найдорожчі, найкрасивіші людоньки! Ревізор у Запоріжжя. А що ви знаєте про Запоріжжя? Про Запорізьку Січ чули, про Гордицю чули. Про те, що це велика індустріальна точка, теж знаємо. Але особисто мені нічого не відомо про ресторани і готелі тут. Куди привезти заморського гостя, де поїсти, аби залишилися хороші враження? Ходіть зі мною на ревізію, я вам все-все-все покажу. Мої дорогі, найсолодші друзі, які зараз дивляться програму «Ревізор». Люди у Запоріжжі мене послали. Послали у готель «Хортиця». Цей готель 1969 року народження. Кажуть, з тих пір тут не робили ремонт. Йдемо, перевіримо. Я одного разу була в дурдомі, не питайте, чому я там була. Там був такий самий вхід. Така лавка, схожа на лікарню. Слідів немає. Тут тільки бачите сліди, які виходять. Тут тільки виходять. Я перша, яка заходжу. Мені страшно. Добрий день. Програма «Ревізор». Ми до вас гості. Ви раді нас бачите? Раді. Здравствуйте. Здравствуйте. Покажіть, будь ласка, номер, ціни. Ціни у нас тільки оформляється прайс-лист. А як ви пам'ятаєте їх на пам'ять? Так. Да. Номера люкс 700. Угу. Номер люкс 1000. Тобто люкси різні, за 700 і за 1000. Да. А найдешевше? Найдешевше 170. 170. Да. Це сніданок чи без сніданку? Без сніданку. Без сніданку. А які ви нам можете показати номер? Я не можу вам зараз показати. Чому? Ну, тому що мені треба зв'язатися з нашим директором. Дзвоніть! А ревізор почекає на директора вже в номері. Напередодні у готель «Хортиця» поселився стильний козак Максим Кошостик. Максим Кошостик зняв номер на першому поверсі. Максим! Я казала, що «Хортиця» тризіркова, подібна на лікарню. Тут навіть пластир на двері ліплять. Максиме, я до тебе, привіт! Чи ти тут вікна повідкривав? Тож холодно, закривай вікна. Це Максим Шостак. Якщо я деколи погано виглядаю, це не моя вина, а Макс просто без настрою. Ну дякую тобі, все, до побачення. У готелі «Хортиця» давненько не робили ремонт, тому чистота тут не завадить. Принаймні, чистенькі, біленькі рученята. Таке ехо! Словом, тут страшно, правда. От подивіться на це ліжко. Вічним сном ніби тут хтось спочиває. Ой, клас!
давно я не стрибала по ліжках. В таборах такі ліжка, я маю на увазі зараз дитячі табори. Ой, ну, неслом, матрас складається навпіл, і оця фіранка, скатертинка синтетична на ліжку мене дуже дивує. Жахітечко підіймаємо, знову ж таки б'ємося током. Бачите, як все? Таке в золоті. І янголята з гітарами. От янгол з гітарою – це круто. Де ви ще подивитеся на янгола з гітарою? Ой, знову ж таки, цей під і подушка. Страшна подушка. Я навіть вам не буду її показувати. Ці подушки ми з вами бачили мільйонами в подібних готелях. Фу, які плями. Гидота. Гидота-пригидота. Матрац. Із козликом. Але козлик не тваринка, а козлик інший. Фу-фу на цього козлика. Ой. Ого-го. Нічого собі знахідка. Оце так хортиться. Цілий гетьманський скарб знайшла. Хтось пив воду. Пляшечка. Опа. І ще знайшла щось. Це від мобілки. Дашечок. Фу, яка гидота. Туалетний папір під ліжком. Нащо? Ще й сірий, я такі не люблю. І копієчка. Хтось залишив, хтось хотів сюди повернутися. Які робив чари мари. Ось туалетний папір і 50 копійок. Мій номер тепер на 50 копійок дешевший. Рушничок. Ну як рушничок? Хідничок. Рушничок, хідничок. Витарався старичок. Ревізор вже заговорив віршами? Полиняв рушничок, кров'ю зальопаний. Ну, який є, такий є, перепрошую. Вже тільки і тумбочка. Яка вона манюсінька. Тумбочка така. Опа, і тут скарб. Намисто якесь я знайшла. Така тумбочка, з нею можна ходити сюди. Ти так взяв таку тумбочку? Ну що, боїшся, що тобі вкрадуть твої коштовності? Барсетку, наприклад, поклав ту тумбочку і пішов на сніданок. Така тумбочка-клач. Ну, килимове покриття, таке враження, що тут впав якийсь кислотний дощ. Оцей килимок, дивіться, скільки плям. Чорна земля. О, які стіни. Ого, опльовані. Ну, нічого собі. Дивимося на шафі. На шафі, до речі, не брудно, але шафа теж така, вона не впевнена собі. Бачите, можна тако шафою пройтись по кімнаті. Скучно ввечері, в тебе є подруга шафа, з нею можна прогулятися. І леопардова ковдра в останніх тенденцій Dolce & Gabbana. Дуже хороший набір. Попільничка та склянка. Відмінно доповнює всю картину. Холодильник. Ой, який він вже гидотний. Заржавілий. А тут ось передбачила антенку. Ганчірочкою підв'язав. Ну, що працювала. Знову ж таки, готель-лікарня. На дверях тут пластир, бинтик на антені, ванна кімната. Цей номер у готелі Хортиці коштує 170 гривень. Є номери подорожчі. Але на... О, які! Земля в ілюмінаторі видна. Дивіться, яке дзеркало. Ще таке воно, таке смішне. Ой, яке смішне дзеркало, клас. Таке веселе воно. Ой. Фу, як бридко. Оце так душ. Оце так старий. Подивіться, скільки тут проблем. Проблема на проблемі. Знову ж таки, волосся. Фу. Жахливий унітаз, якийсь тут пристрій, я не знаю, як ним користуватися, ось такий от пристрій. Ви бачили колись бородавки на батареї? А я вам зараз ці бородавки на батареї покажу. Ось, фу, як добритко. Туалетний папір. Сірий-присірий. Якраз вчасно з'являється директор Хортиці. Ми знайшли у вас дуже багато проблем у готельному номері. А ви представтесь, хто ви? Новий канал програми «Ревізор». Я Ольга Фрейм, телеведуча. Можна я вам покажу? Да, будь ласка. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви давно робили ремонт? Ну, робили ремонт 3 роки назад. Ну, це все настільки на чесному слові тримається. Мені здається, що вдома
таких умовах жити не можна. А для готель для багатьох це дім. Когда вы говорите вот рекомендации, вы видите, что мы практически еле выживаем. Почему? Потому что строительство мостов, к нам ни подъезда, ничего нет. Ми до вас нормально заїхали. Я знаю, що Хортиця – це історично приваблива. Значить, ви нормально заїхали, тому що сьогодні вихідний. А коли тут будівельні роботи, тут пробки, як на мосту Преображенського. Як вас звати, вибачте? Віктор Миколаївич. Віктор Миколаївич, мені здається, у вас є дійсно скарб, тому що Хортиця – це острів Хортиця. Сюди поїдуть до Євро стільки туристів. І мене болить душа, що вони обов'язково зупиняться в готелі Хортиця, а ми не готові до Євро, взагалі не готові. А у вас є кафе? Ой, кафе є? Кафе зачинено, але їжу знайти можна без проблем. Зараз вам скажете провокація, ще щось, але отакі от речі. Одним словом, треба прибрати. Ну, сосиски в холі ревізор ще не знаходив. Я не бачила ваші люкси, тому що мене, на жаль, сюди не пустили. Ми зняли елементарний номер, який був доступний. Зараз вам дамо люкс. Давайте подивимося ще люкс. Директор показав ревізору свою гордість. Номер люкс. У спальні в готелі Хортиця. Дуже похмурі меблі. Є шафа велика. Постіль з матрасом. На матрасників. Не бачу. Цими дверима можна розбивати телевізор. Для чого ви самі собі шкодите? Я як споживач, я знаю, що сервісний номер, і мені ну, за 1000 гривень все, хочеться де? Бачити Пошли. Принаймні комфорт. Там все. Я провела ревізію готелю «Хортиця» три зірки і хочу сказати наступне. Готель «Хортиця» знаходиться в історичному сердечку міста Запоріжжя. Але добратися сюди важко, адже міст, каже господар, будують 10 років. Тому в час пік будете стояти 40 хвилин. Інтер'єр готелю, таке враження, що готель одягнувся, але забув помитися. Ось таке в мене було враження. Дуже стародавні меблі, неймовірно, непродумано все. Двері відкриваються на телевізор. Обслуговування, мені здається, що в такому великому готелі має бути дуже багато персоналу. Але я побачила тільки керівника готелю і дівчинку-ресепціоністку. Ціни, найдешевший номер коштує 170 гривень, найдорожчий – 1000 гривень. Чистота. У готелі насправді прибирають нечасто. Я тут знайшла і сосиски, і пляшки під ліжком, і матраси у плямках, і павутиння. Але шкода, павука не було вдома. Особливість цього місця – це історичне місце, це Хортиця. Тут своїми копитами оббивали землю коні, тут ходили гетьмани, тут приїдуть і туристи до Євро-2012. Обов'язково приїдуть. Але, на жаль, я не впевнена у готелі Хортиця. Тому рекомендувати вам цей готель не можу. Дивіться зараз у програмі «Без перерви» на рекламу. Ложка височезна, довга, як топ-модель. А ввечері що сам робиться? Якщо в течение 24 часов не реалізован, то у нас дуже великий штат. Ресторан «Аристократ». Ох, запрошую вас на вечерю. Ходіть. Які колони! Я ніби у стародавній Греції. Добрий вечір. Добрий вечір. Привіт. Програму «Ревізор», ми замерзли. Можна тут сісти, щоб бачити вулицю хоч? Отже, аристократ. Добрий вечір. Ага. Меню як Біблія. Красива книга така. Налисники. Блінчики з білими грибами 40 гривень. Сирники зі сметаною 35 гривень. Телятина 80 гривень. Свинина – 55 гривень, суп з форелі та грибочками – 35 гривень. Я дуже хочу спробувати ваші равіолі зі щуки. Це смачно? Очень. Равіолі зі щуки вперше таки бачу. І знаєте, суп якийсь хочу. Який у вас хороший суп? Омляку. Можна борщ? Я люблю. А є ж з грибочками? Да, суп із форелі з грибами. З форелі з грибами. А риба з рибою нормально буде? Ну, давайте. І випити мені американо з молоком. Вибачте, а ви адміністратор? Добрий день. Ні? Ви директор, як вас звати? Мене звати Оксана. Не Оля, дуже приємно. Приятно. Це ваша власність, чи ви тут директор керуючий? Це власність. Тобто ви тут, ви власниця і ви на роботі? Так. Да. Такий європейський підхід. Я з вашого дозволу подивлюся ще сама. Все-все-все, а потім ми з вами давайте зустрінемося і поговоримо. Домовились? Да. Ми захочемо на кухню зайти. Пожалуйста. У нас є медичні книжки, пожалуйста. Спеціальний одяг. Прекрасно. Просто я попереджаю. Ну, якщо дозволяють, одразу подивимось на туалет. Дивіться, чистенькі, абсолютно чисті покриття на рукомийниках, мармур. Це дуже красиво. Дівчатка, хлопці, ви зараз не слухайте. Закривайте очки, дівчатка, дивіться. В дівчачому туалеті є ось такі штучки, бачите?
і табличка. Гігієнічні засоби не входять у вартість замовлення, а є допомогою у критичній ситуації. Використовуйте за потребою. Словом, якщо сталася халепа, можна прийти, взяти, піти, ніхто нічого не помітить. А ревізор, звичайно, помітить, якщо десь станеться халепа. Перевірка триває. Кава, американо з молоком. Дяшка, а чого так довго суп греє? Можна чуть побыстрее? Я вже замерзла собі. Увага! Ця відвідувачка – наш таємний покупець, мешканка Запоріжжя Ганна. І її завдання – навмисно виридувати, аби перевірити, як працює сервіс не на камеру. Персонал аристократу, тримайтесь! Дяшка, а можна ще чорного хліба? Тут недостатньо свіжий, якщо можна поміняти. Можна, пожалуйста, хоч щось з цим зробити? Ви є, він сильно солений. Так, ми можемо переділати, якщо ви хочете на вас. Так, якщо можна, пожалуйста. Да. Спасибо. Спасибо. Девушка, мне просто молодой человек посоветовал десерт, он мне как бы не дослушал, я попросила без шоколада. Честно, я просто не ем шоколад. Можете что-нибудь сделать с этим? Ну а поки офіціанти намагаються втілити в життя всі забаганки таємного покупця, Оля проводить ревізію ресторану. Дуже красивий піднос. Є цукор, є печиво, є молочко. Дякую. В аристократі я хочу показати, як подають ложки. Ложка височезна, довга, як топ-модель. І щедра порція супу, величезна. Така, якою можна нагодувати і Сашеньку, і Сереженьку. Аби дізнатись, чи зможе Оля спробувати цю красу, вирушаємо на кухню. Добрий вечір, ми до вас гості. А тут що у вас? Тут у вас бурячки варяться, супи. А що це за супи у вас такі? Це перше. То ви варите щодня, а ввечері що супами робиться? А скільки часу? Якщо в течение 24 часов не реалізовано, то у нас дуже великий штат. Певно, на цій кухні варять безперервно, аби прогодувати увесь великий штат. Що за скриня така з приданим? А хто тут головний взагалі? Хто ваш шеф-кухар? Я. А, ви шеф-кухар? Це ваші равіолі зі щукою? Хто придумав це? Я. А звідки ви взялися така? Ви десь вчилися? Так, в Чехії я торгувала. Так, каструльки. Це що, що у вас тут зберігається? Для персоналу остаток. А ось і делікатеси. Для персоналу. Зберігаються окремо. А, бачите, в контейнерах металевих зберігається так, щоб не псувалися. Так. Це у вас плити, вони дуже чисті. Тут у нас живуть білий шоколад, морозиво. Це був шоколад для Наполеона. Замороджується тісто, у нас такий кондитер і робить... Давно ж дійсно має вночі бути замороженим. А де у вас бруд? А де ваше найбрудніше місце? Оля повертається у зал. Тепер можна їсти спокійно. Суп з грибами і форелю. А поки Ганна, наш таємний покупець, вигадує нові привереди, ревізор огляне інтер'єр. Дуже лаконічний інтер'єр. Є комод для сигар, мальовані картини. Квіти живі? Живі квіти. Чисті. Так, отже, це що у нас? Це ще равіолі. Анна принесла мені равіолі зі щукою. Красива зовнішність у цих равіолі. Дуже смачно. Оля просить рахунок. Я їла суп з форелі з грибами, равіолі зі щукою і пила каву та воду. Все це 112 гривень 50 копійок. За моєю спиною сиділа дівчинка Аня із Запоріжжя, яка є затятою шанувальницею програми «Ревізор». Добрий вечір, Аня. Добрий вечір. Дякую за те, що весь вечір тут просиділи. Про, ну, розказуйте, дуже ви такою промхливою сьогодні були. Ну, на самом деле, да, как бы. Я ненавижу шоколад. Вообще его терпеть не могу. А наша вам тоді замовляла тирамісу? Ні, я не замовляла тирамісу, я просто посоветовала, мені посоветовала молодий чоловік. Я йому сразу скажу, що я не люблю шоколад. Ну, немножко он не угадал. Вообще, мне понравился персонал. Вы не терплячи? Я попросила, допустим, хлебчик другой, они ну, принесли посвежее, потому что тут был немножко такой... Принесли еще хлеб? Да. Оксаночка, можно вас, будь ласка? Сидайте, будь ласка. Це була наш таємний покупець Аня. Аня була дуже примхливою, насправді в житті вона не така. Я попросила її випробовувати вас, ваше терпіння. Отже, екстер'єр аристократа. Колони,
атмосфера, одразу хочеться сюди зайти, хоча настільки пафосно, що робиться страшно. Боже, якщо тут все коштує мільйони. Інтер'єр. 3 поверхи, і на кожному поверсі є своє життя. Чисто і на кухні, чисто і в залі, чисто на тарілках. Обслуговування. Наша Анна була примхливою, я просто спостерігала. Ви дуже привітні. Я подивилася ціни, ну мій рахунок був 112 гривень, я їла і перше, і друге, і пила каву. І особливість цього місця – це те, що аристократ, який працює, працює 24 години на добу. Я все подивилася, продумала, порадилася, Аню вислухала. Хочу сказати, що я вас щиро вітаю. Ревізор рекомендує аристократ. Я дуже рада за вас, браво! Дивіться зараз у програмі «Без перерви на рекламу». Саша Балярун, бачите, раз, і вже стелю підпухає. Звукоізоляція тут жахлива. Я чула, що мої колеги не знають слів гімну. Позор вам! Програма «Ревізор», добрий день, новий канал. А ви відомий гурт ДДТ, ми раді вас вітати. Ми ж, ребята, не договорювалися. Виступає програма «Ревізор». Вірш про чистоту. Залізнодорожній вокзал міста Запоріжжя. Я викликала до інтуристу машину VIP-класу. May I ask for a taxi from the railway station for today? I'm arriving 2 p.m., please. Ніхто не передзвонює на другу годину. Викликала вже 22-й. Добрий день. Міс Мітчелл, це я. Це прізвище моєї дочки, так що програма «Ревізор». Добрий день. Ой, добрий. Ну що, я тоді сідаю в машину? Так, звичайно. Скільки коштує ця послуга? 50 гривень. Угу. Добре, 50 гривень. Машина. Ви завжди зустрічаєте з табличкою, везете. Так. А, бачите? Брендована автівка 4-зіркового інтуристу відвозить ревізора просто до готелю. Дуже дякую вам. Дівчатка, добрий день. Це я була. Міс Мітчелл, давайте подивимося ціни, аби люди орієнтувалися. Номера категорії стандарт. Залежно від того, одномісний чи двохмісний номер, відповідно ціна міняється. 888 гривень і 1038. А скільки у вас взагалі номерів в готелі інтерес? Ви знаєте, в нас всього 247 номерів, але деякі номера із них проходять реконструкцію. От тільки де ті, над якими вже попрацювали? Де зроблено ремонт, там ті номера ми здаємо. А безремонтні не здаєте? Ні. У лобі є банкомат, є бар, дивани такі ось, такі еротичні. Ну а що так, сексі. І ліфт. 30 секунд має їхати ліфт. За скільки часу він приїде? Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. О! Приїхав. Ура! Ну, приїхав, так. Ну, 2 хвилини десь їхав. Ліфт перевірку ревізора не пройшов. Чи пройде номер? Так, Мар'яна, я залишаюся сама, я з вами побачуся. Залишите ключик? Залишіть, будь ласка, я людям покажу об'єктивно це місце. Дрібненький номер Оля вимірює оператором Сашком. Та носочки встань. Носочки. Саша Балярун. Бачите, раз. І вже стелі підпухає. Блямбою висить кондиціонер. В 4-зіркових готелях їх намагаються приховати. Я розумію, номер неймовірно дрібний, тому для кондиціонера місця так і не знайшлося. Але красиві штори, от такі нейтральні, я дуже люблю такі штори. Далі, у нас є міні-бар, такий білий холодильник, в якому є плящинка горілки та коньячок та шампанське. Скляночка перевернута до гори дригом, вона дуже-дуже чиста, і за стандартами вона правильно знаходиться. Немає нічого для кореспонденції. Має бути конверт, і мають бути листочки, аби зробити нотатки. Ну, ось отакі 2 аркуші А4 мені дали, але конверту я так і не знайшла. Угу, зрозуміло. Бачите, матрасний, ось такий матрас. Він без плям. Це вже добре, але він не професійний. Під матрасом чистенько. В інтересі чисто. Мішаки для пальтечка. О, ні. Ну, такі пластмасові шаки. У 72-му році збудували цей готель. На жаль, за цей весь час не розжилися на дерев'яні вішаки. Є капці, які не соромно привезти додому. Є щіточка для одягу, для взуття, ось рукавичка.
І для шиття набір. Так, ванна кімната. Чисто і тут, і тут. І скляночки, бачите, просто пластянка некрасиво. Ой, мене це дратує. Набір косметики. Чистити зуби. Розчісуватися можна. Пилочка для нігтів. Потім у нас для гоління набір хороший. І ось у нас є кондиціонер, шампунь і гель для душу. Є. Туалетний папір прекрасно, дзьобиком зроблений. І запасний рулон теж є. Ванна зі шторинкою. Рушничок для ніжок. Охайний, білюсінький, красивий рушник. Ну, нормальна сантехніка, все чистенько. Плісніви не бачу. Так, я дуже хочу в цьому номері перевірити звукоізоляцію. Для цього я беру вимірювач звуку і робив експеримент. Заспіваєте мені Happy Birthday, добре? Спочатку перевірка у ліжку. Співайте! Сорок. Стрибає звук, якщо компашка... Ану, заспівайте! Ще не вмерла Україна, але так патріотично! Чекайте, встану. То ж гімн. Згинуть наші вороженьки! Одним словом, все зрозуміло. Звукоізоляція тут жахлива. Я чула, що мої колеги не знають слів гімну. Позор вам! Ви що, гімн не знаєте? А цікаво перевірити звукоізоляцію стандарту із люксом. А по дорозі неочікувана зустріч. Але чи приємна? Ой, звиніть, звиніть, дівушка. Це група ДДТ. ДДТ, дякую, дякую. Програма «Ревізор», добрий день, новий канал. А ви відомий гурт ДДТ, ми раді вас вітати. Ми ж, ребята, не договорювалися. А ми вас і нічого, ми просто... Подумають, що ми реально зарабатували. Що ви хотіли? Просто сказати добрий день, все. Для чого це? Ми знімаємо свою програму. Привітатися можна з мужчинами? Чи вже це не? Що? Я просто сказала, що я сказала здравствуйте і все. Здравствуйте і до свидання. Добре. До свидання. Розпитати легендарних музикантів про враження від номеру «Люкс» не вийшло. Перевіримо самі. Що маємо в «Люксі»? Маємо красивий стіл. Навіть є факс, можна приймати факс. Є вода, а де для кореспонденції конверти, листочки? Подивимося, чи в люксі вони є. Листочки є, такі от, вони специфічні. Пробачте, а конверт? Ви не бачили конверт? І я не бачила конверт. Його немає. Дивіться, як гарно написано. Міні-бар. Ой, а мені це подобається, такий солодкий дотик. Що у нас в міні-барі? Холодильник, до речі, не закритий був, це відкритий. Знову ж таки, спокусливо бринять пляшки з вином. З горілкою, з коньяком. Тут же віскі є. Тут же в люксі є дерев'яні вішаки і сейф. Спальня. Теж така крихітка. Шпалери, гарні шпалери. Наче ошатна сукенка. Ліжко. Знову ж таки біла постіль. Красиві подушки. Матрац. Дивимося на матрац. На чому у вас в люксі? Ну, знову ж таки, це не професійний матрац. Пробачте. Саш, ти зможеш на нього сісти? Встанеш, будеш вмятина. Ану, сідай, Сашка. Бачите, як він совується. Він не важкий. Сідай, посиди трошки. От сиди, сиди, сиди. Став. Бачиш? Лишається вмята. От, ось вона. Вмятина є. А якщо поспати всю ніч, то буде дуже навіть незручно. Я люблю такий інтер'єр. Просторі вікна. Це ж переробляли номери. А за вікном дисонанс. За вікном старий, старий інтер'єр 70-х років. Цей балкон родом з 1972 року. Отже, балкон у готелі «Інтурист». Ну, я думаю, інтурист був би дуже прикро здивований побачити, що йому може ця штукатурка впасти на вуса. Оці брильця, дивіться, як воно зачіпається, це все зашкробане. Чому? Тому що тут не робили ремонт з 1972 року. Це старі-старі балкони. В люксах ось такої стіни, як у поганому опісяному під'їзді, бути не може. В люксі
Вашу спинку помити можна не лише в душі, але й в великій кутовій ванні. Тут є ось такі фіраночки. Така дівчача ванна, так гарно, ніби сцена. Я зараз буду виступати перед вами. Оплески. Виступає програма «Ревізор». Вірш про чистоту. Дівчинка-бруднулька, де ж би ти була? Що на лобі гулька, на чолі смола. Пальчики не милі, рученьки в чорнилі. Хустку загубила, що ж ти наробила? Оплески. Одним словом, розвага тут є. У цій ванні можна виступати. І є рушники для всіх частин тіла, акуратно, білосніжно викладені. Ну, і мені здається, що в люксі ось такі пластянки. Це все одно, що прийти в дорогий ресторан, заплатити 40 гривень за каву, і тобі принесуть її ось такому пластиковому стакані. Геть пластянки із люксів. І у номері люкс має бути тихо. 2400 гривень. За добу ви маєте право чути, як політає мушка і сідає вам на носик. Це ви маєте право почути. У мене є вимірювач звуку. Ось такий пристрій, яким ми зараз виміряємо звук. Ми будемо, ну ми. Я пропоную своїх колег. Колеги, ви будете співати Happy Birthday, добре? Я буду перевіряти звук ось тут. І на своєму ліжку. Нагадаю, в 4-зірковому готелі звук має бути 35 дБ. Колеги, співайте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Оля. Happy birthday to you. Я, звичайно, рада таким привітанням, але це занадто голосно. Дякую, колеги, я йду в спальню, зараз знову будете співати. Співайте! Дякую! Це було дуже голосно. Навіть у спальні 45-47 – це неприпустимо. Ретельно перевіривши обидва номери, Оля готова оголосити рішення. Дівчатка, неймовірно дякую за те, що показали інтуристу Запоріжжя. Це готель класика 72-го року народження, який бачили покоління наших бабусь, мам, і тепер ми і наші діти, внуки теж тут будуть зупинятися. Екстер'єр готелю дивний, правда? Якщо ти квапишся, ти заходиш в такий скляний, красивий готель. Але якщо піднімаєш очі до неба, то там оп, і ще не дороблено. Інтер'єр. Класно, дуже маленькі просто номери. Якщо ти сідаєш на шпагат, то однією ногою можна від вікна до дверей. Постіль у вас бездоганна, шафи дуже красиві. Чистота. Чисто і в шафах, чисто і в ванні, чисто на матрасах, всюди. Оці, чесно вам скажу, однокімнатний номер на одну людину 888 гривень і 1038 гривень – це номер, якщо ти живеш вдвох. І люкс – 2220 гривень на одного, 2460 на двох. При таких цінах пластянки, ну тобто склянки покладіть людям, ну що ви вже, що склянки немає в готелі. Обслуговування. Боже. Я мало не розплакалась. На вокзалі стоїть дівчинка з міс Мітчел, стоїть, чекає. Це особливий готель, бо це інтурист, це класика. Ви мені неймовірно сподобались, але я вам рекомендувати інтурист Україні зараз я не можу. Чому? Тому що в мене є план. Я до вас хочу повернутися, коли ви добудуєтесь. Можна? Обов'язково. Побачимося. Коли ви плануєте закінчити ремонт? Ну, ми так надіємося, що... До літа зробите? До літа. Не зробите. Дуже хотілося. За рік. Mm-hmm. От за рік побачимо. Принаймні, які зміни мають бути. Дивіться зараз у програмі. Без перерви. На рекламу. Є двоє дверей. І ті ніби в СІЗО, і ті в СІЗО. Тут же хтось до мене сидів, і від радості трохи йому сталося така от халепа. Очі ви так приваблюєте красивими очима? Так. Да. На форумі нового каналу «Скобочка» написала «Обов'язково завітай у заклад «Старий город» в Запоріжжі». Я тут. Якщо чесно, «Скобочка», я тебе розумію. Чого ти мене сюди припрошувала? О! О, як тут смердить. Є двоє дверей. І ті ніби в СІЗО,
іти в СІЗО. Тут зачинено, тому я не йду, а тут відчинено. Заходимо на ревізію. Добрий вечір. Програма «Ревізор», ми до вас на вечерю. Посадіть нас, будь ласка. Там, де не курять, якщо можна. Не курять. Тут же хтось до мене сидів і від радості трохи йому сталося така от халепа, плямка. То може це добрий знак, якщо людям тут так весело. На стінах ліпка, на стелі ліпка. Добрий вечір, а ви вже мені меню принесли, так? А скажіть, будь ласка, у вас не зовсім творче меню, так білий листочок, чорним на білому написано, так? Так. Так, щоб зручніше було. Ого, скільки салатів. Ціни виправляються час від часу, бачу, тут змінюється, так? Тут дешевше, тут дорожче. Салат касіо 26 гривень 50 копійок, салат з грибочків 21,95, салат пасейдон 37 гривень. Давайте мені крепи, блини з м'ясом. А що к вам блинчикам? Томатний сік, будь ласка. Давайте мені блінчики з м'ясом. Скільки чекати? 20 хвилин. Прилично. Давайте подивимося інтер'єр. А це що, туалет? А це що таке? Це ліфт. Комусь привезли піцу. Ось ця піца. Цим ліфтом мандрує, спускається і офіціанти несуть. Тож будь-хто, переплутавши ці двері із туалетом, побачиться із вашою піцею першим. Дуже багато людей. Добрий вечір. Вас завжди так людно, понеділок, вас море людей. Так. Ого, а чим ви так приваблюєте? Красивими очима? Так. А до речі, а де кухня у вас? А тут, тобто тут кухня, ви вниз спускаєтеся в кухню? Ага. І в цьому залі сила селена людей. Добрий вечір. Так, добрий вечір. А де тут хлопчики, де дівчатка? Загальна історія. Отже, сюди можна зайти помити руки. Є мило, вода. Тут дуже холодно. Туалетний папір сірий. Брудний унітаз. Ми хочемо подивитися вашу кухню. То я можу замовити, тому що тут без розрішення руководителя. А давайте подзвонимо йому. Я дзвонила, к сожалению, не відповідає руководитель. А ви можете при нас набрати? От він не бере трубку, не бере. Пожалуйста. Алло? Алло? Олександр Васильович не відповідає. Ну, ви ж розумієте правила ревізора. Поки ми не подивилися на кухню, на жаль, ми не можемо скласти повну картину про ваш заклад. За 30 хвилин замовлені налисники не поспіли. Робимо висновки без них. Я подивилася старе місто, яке ви мене дуже просили оглянути. Я вам хочу сказати, екстер'єр закладу, успішна локація, ринок навколо тут. Хочеш, не хочеш, буде багато відвідувачів. Інтер'єр дорогий на вигляд, дешеве насправді. Особливо вразили туалети, вони для мене показники. Вони дуже обідрані і дуже... Чистота. У цьому закладі я поміняла стілець, тому що плями на стільцях, брудна підлога, обслуговування. Офіціантка неохайна на зовнішність, принесла мені меню, але адміністратор закладу приховує від мене кухню. Це означає, що в цьому закладі багато таємниць. Рекомендувати старе місто в Запоріжжі я не можу. Дивіться зараз у програмі «Без перерви» на рекламу. Гарніри окремо. Гречка – 18 гривень. Собачок, є такі конуси, які від хворіб захищають. Ось тут теж є такий конус, такий холодильник. Жінкам краще вночі не показувати. Ось такий холодильник мати вдома, то можна залишити без талії. Ревізор у Запоріжжі. Люди, які живете в Запоріжжі, я вас обожнюю. Ви настільки активно писали і на Фейсбуці, і на форумі нового каналу, і припрошували ось цей ресторан «Шелест». Казали, тут дуже пафосно. Ходіть зі мною на ревізію. А куди краще зайти? А ви можете присісти ось тут? Так. Давайте. Дякую вам. Роли. В середньому, я вам так скажу, ну, гривень 60 коштують роли. Салати в «Шелесті» різні ціни, взагалі є. За 30 гривень салат вінегрет, а найдорожчі 75 гривень. І це салат, зелений салат сицилійським восьминогом. Сібас 89 гривень, гарніри окремо, гречка 18 гривень. А що, давайте мені якийсь салат. Овочний, м'ясний, з морепродуктів, який ви желаєте? Я ніколи не замовляла найпростіший вінегрет. А можна мені морозиво? А це ви самі морозиво? Так, звісно. Морозиво з чорниці. Чорничне, будь ласка, морозиво. Ну, це цікаво, лампа. Клас. Дивіться, це ж просто шнурок і лампа Ілліча. А він згорить? Ой. До речі.
А там спеціальний конус, який оберігає цей папір. Собачок є такі конуси, які від хворіб захищають. Ось тут теж є такий конус. О, красиво, ти ж так вирізав. Мені так подобається. Ці роботи, подивіться, як красиво, це жінка. А цю картину, до речі, в Шелесті можна вийти не просто з тейк-авеєм, але й з картиною за 750 гривень. Тобто ці картини на продаж. А ви головна тут, так? Да. Давайте дружити. Як вас звати? Давайте, Рая. Рая, мене Оля звати. Тут у вас такі тістечка живуть. Так, да, це ми самі. Ви самі печете. Оце якраз і Наполеон з грушки. Да, і да. Панакота десь тут у мене, панакоти немає. Панакоту ми ділимо по готовності. По готовності клієнта? О, дивіться ще, таке як потойбіччя, дзеркало потойбіччя. Ти йдеш? Дуже велике дзеркало. Туалет. Все є в приладі, в туалеті є. Білий туалетний папір. Двері цікаві. Двері-гармошка. І дзеркало. Ну, з мене дуже бачиш, ну нічого. Чисто на вазі. А чи чисто на кухні? Вбираємось у стерильний одяг. Пробачте, а ви нам покажете кухню? Звісно. Дякую. Добрий вечір, мужчина. От якраз ви творите суші. Можна я загляну? Рис, відварений рис, він свіженький, так? Ой, гаряченький ще рис. Рис, от наставляйте ручки, спробуйте, він гарячий. Красивий рис. А рибка, де ваша рибка? Здесь наша рибка. Рибка. Нарізаний вугор. Лосос. А як ви знаєте, що ця рибка свіжа? А звідки ви її берете? Ну, я ж говорю, нам поставляють з морського дому. Ну, напрямую. А ви зранку нарізаєте, так? Так. А у вас є якийсь документ, що риба свіжа? От, будь ласка, покажіть. І ви ж знаєте, ревізор завжди перевіряє свіжість продуктів. Щас. А хто тут головний? Я. Ви ще в кухар Шелесту. А скажіть, дуже таке різноманіття кухні. І українська, російська, і японська. Японська, французька. А ви за європейську більше відповідаєте? Все чистенько у вас, боже мій. А як ви встигаєте? У вас багато людей, але у вас тут чисто. Ага. Холодильник? Найсмачніший холодильник. Такий холодильник жінкам краще вночі не показувати. От що такий холодильник мати вдома, то можна залишитися без талії. Карамельний крем, різні соуси. Ну що, дуже дякую, що показали. Я йду їсти винегрет. З дитинства мама вчила не їсти брудними руками. Я дитина слухняна. Чисті руки – це моє все. Вінегрет. Нудна страва в оригінальній подачі. Тут і горошок є, і цибулька. Ну, вінегрет класичний. І малесенький такий розмаринчик. Опа! Смачний вінегрет. Дякую. Можна вже морозиво, будь ласка, принести? Так, звісно. Морозиво з черниці. Отже, хлопчики, дівчатка, я їла у Шелесті винегрет, масло, а ви його не порахувала? Ні. Безкоштовно. Гріночки 8 гривень, морозиво з черниці, кава і молоко, всього разом 77 гривень. Дякую. Здачі не потрібно. Єдине, що мені дуже потрібні документи на продукти. Будуть зранку. А можу я завтра зранку повернутися, ви нам їх покажете? Звісно. Я з рішенням готова, але дещо потрібно перевірити. Можна? Звісно. Наступного ж ранку ревізор повернувся. Перевірити документи на рибу. До кафе-ресторану «Шелест» морепродукти привозять не з ріки Дністер і не з ріки Дніпро, а з морського дому. Це магазин. Покоперсавшись у паперах, ревізор готовий до висновків. Екстер'єр дуже хороший у Шелесті. Це перпендикулярна проспекту Леніна вулиця, бульвар Шевченка. Інтер'єр розкішний, хороший ремонт, чистота. І в туалеті дивилася, і по закапелках ходила на кухні. У вас, ну, дуже стерильно. Обслуговування. На кухні море цехів, але там в кожному цеху працює по декілька людей. Багато офіціантів, є бармени. Ціни я показувала, в середньому салати скільки вас коштують. Винегрет коштує 30 гривень, ну, вони стрибають, найдорожчий салат 70 гривень. І особливість цього місця в тому, що цей заклад кафе-ресторан, але, як на мене, тут є велика проблема. У вас багато попільничок. Якщо я мама з дитиною, то насправді я не знаю, куди мені зі своєю златою прийти. Тут курять, внизу курять, і ви залишили малесеньку таку локацію для тих, хто не курить. Тобто, по суті, ти все одно вийдеш прокуреним, навіть якщо ти 4-річна дитина. Чи можете ви якось зробити так, щоб оця територія, як всюди в Європі, була для мам, для сімей? Можете це зробити? Щоб тут не курили. А внизу в пеклі нехай курять, ну, як до кінця. І ще теж як мама. Нехай документи будуть завжди на приготові. І є якісь питання. Ви показали вашим відвідувачам. І враховуючи всі ці ретелі,
соціальні такі прискіпливі мої нюанси до вас. Я рекомендую Шелест всій Україні. Я вас вітаю. Спасибо большое. Браво. Дивіться зараз у програмі «Без перерви на рекламу». Добрий день! Здравствуйте! А ви мене? Оля, нам я бажаємо! Вау, дивіться, що ми зараз покажемо. А можна ми це покажемо людям? Люди таке ще ніколи не бачили. Так, звісно. Люди із проблемним зором можуть прийти, ось так от зробити і потрапити в свою оселю. Якщо ви трошки, ну, десь мого віку старші, краще це зеркало вже не дивіться в оселю. Ох, друзі, цього разу ревізор шикує. Я хочу поїхати у готель Four Points by Sheraton особливим транспортом, лимузином. Напередодні замовила собі цю послугу. I'd love you to pick me up by some special car. О, добрий день. Ми до вас. Роковий час. Дуже приємно, ви так красиво, так швидко приїхали. Так швидко, що водій навіть не встиг надіти святкове вбрання. Я вперше замовила таку послугу. Їхати... Скільки часу їхати, Вадим? 15-20. 15-20 хвилин. 500 гривень коштує ця послуга. Тут є склянки. А у вас є що випити? Нема, тільки склянки. А на що тоді склянки, якщо нема що випити? Може, що з собою люди привозять? Так. Ага. Люди, я мала би витягнути з цієї сумочки плящинку, четвертушку і розлити по цих склянках. Чисті склянки. Чистенько, гарненько. А скажіть, будь ласка, а це вікно можна зачинити? Так. А зачиніть, будь ласка. Ну, я ж хочу приватності з вами. О, о. Ого, телевізор висунувся. Він не працює. Але є телевізор. Але він не працює. А нащо мій телевізор? І він нагадує дошку в школі. Два додати два, дорівнює чотири. А водій сідає два. Тому що, вибачте, а може... Пробачте, а ви буває вдягаєте там піджак чи фрак? Ну, звісно. А сьогодні ви без фраку? А я зараз об'ясню. Я обычно виїжджаю в такому, як ви сказали, уніформі на мероприятия, на свадебні, на торжества. А зараз, наскільки я зрозумів, трансфер. Ну так. Ну все одно я думала, ви будете в піджаку. Трансфер вийшов не дешевий та не святковий. Раз, два, три, чотири, 500 гривень, так? Дякую, от мені вже подали. Дякую, до побачення. А це ви зі мною так гарно, ви шоку на англійську спілкувалися. Так, так. Та, Ірина, добрий день. Я би хотіла, якщо можна, ціни. Номер, який ви зареєстрували, це номер буде на двох чоловік 90 євро, на одного чоловіка 75 євро. Оля вирушає дивитись номер, але обирає до нього найдовший шлях. Я вас хочу провести в кімнатку, де зберігають, де перуть, лаундрі, пральня. Добрий день! Здравствуйте! А ви мене? Оля, нам я бажаємо! А ви хто Таня? Рада вас бачити. Тетяна. Тетяна. Я до вас прийшла в гості. Перше запитання. Постіль біла. Нормально чи нехай буде в квіти? Ні, пусть буде біла. Біла. О. Біла і видно грязь всю. Ось. Для нас це добре. Тут переться, там сушиться, а потім? А це що за такий станок? А потім ми підсушуємо і на цій машинці ми її вкладемо, на цьому катку. Хочу. І не треба отак от шурувати? Не треба. Ой, дивіться, зараз вилазить. Клас! Чистить. А тут 160 градусів, так? А там, так, да, температура 160 градусів. Вибивається все, мікроби, все, все уходить. Добрий день. Хтось подумає, що вам так на груди дивиться. А то я просто погано бачу на ваше от ім'я, Наталя. А тут уніформа зберігається, там талочка. Так, да, так, да, можете прийти. Цікаво, цікаво. Так, а це що за піджаки такі твідові? А це у нас адміністрація, бухгалтерія, так, в таких костюмах. Він там дудочки у них, піджаки. У нас кожен відділ свої спеціодіжки. Дякую вам. Ну, ми підемо далі. Ревізор продовжує блукати за лаштунками готелю. О, куди ми прийшли? А це кімната, де... О, вау, дивіться, що ми зараз... А можна ми це покажемо людям? Люди таке ще ніколи не бачили. Так, да, звісно. Частично... Валерій, а ви головний по охороні, начальник служби безпеки. Валерій, начальник служби безпеки. І тут начальник служби безпеки від тих, хто дивиться ревізор, немає секретів. Подивіться, будь ласка, на монітор і скільки камер працює. Ось камери, які вулиці показують, сходинки, лобі-бар. Все видно, як на долонці. Скажіть, а є в номерах камери? Ні. Який хитрий погляд.
Щось він знає. Бо коли до в туалет виключає світло, мені здається, що за мною хтось дивиться. Це вже я просто схибнула, так? Ні, може бути, це где-то є. У вас нема точно. Добре. Нарешті, головна ціль мандрівки готелем. Ревізія номеру. Для того, аби ідентифікувати свій номер, люди із проблемним зором можуть прийти, ось так от зробити і потрапити в свою оселю. Дивіться, бачите, що з дверима? Це протипожежні двері, вони не горять. А, добре, не буду. Заходьте. Якби неможливість пожежі, ревізор обов'язково б це перевірив. Ну, це кімната стандартна у готелі Four Points by Sheraton. Кавова машинка, можна собі або чай зробити, або каву, горнятка. І на одну людину має бути пів літра води, тут є літра води. Так, в чотиризіркових готелях обов'язково має бути радіо і будильник. Ось, я бачу радіо та будильник, м'якеньке ліжечко. Перевіримо, чи дійсно постіль така чисто, як нам обіцяли у пральні. Чисто. Подвійна наволочка. Подушка. Наволочка, ще одна наволочка. Плям немає. Подушка чиста. А що в них тут з матрасами? Ну, чисто, подивіться, зазирни, Сашка. Є багато світла. І на стінах, і біля письмової зони. Міні-бар. Ой, як він відкривається. А, тут має бути ключик. Це міні-бар чи міні-сейф? А, дивіться, тут ключик, бачите? Раз, покрути. Поки захочеш випити, поки відкриєш, ти вже й передумаєш. Правильно, щоб не зловживати алкоголем. Так, у міні-барі у нас є шоколад, горіхи, соки, води, пиво і так небагато міцного алкоголю. Так, давайте дивитися в шафу. В шафі є брендований халат, є праска, працювальна дошка. Це, напевно, для працелюбних відвідувачів або для економних. Хочете у ванну? У готелі є набір косметики. Ось такої. Це лосьйон для тіла, гель для душу, кондиціонер та шампунь. Два рушничка для пички, є рушнички для рук, склянки, мило. Водичка ще додаткова. Дивіться, красиво порогом скручено рушник. Дзеркало, яке я ненавиджу, в якому видно всі зморшки. Не дивіться в нього. От зараз, якщо ви трошки, ну, десь мого віку старші, краще це дзеркало вже не дивіться. Все. Дзеркало взагалі-то для гоління. Жінкам туди дійсно краще не дивитись. Так, у нас тут в туалеті є ось такі серветки у скляному кубі. Оцей їжачок, який не псує нікому нерви, він прихований. Смітник прикритий, білий туалетний папір із дзьобиком. Оля йде перевірити звукоізоляцію у найдорожчий номер, де не має бути жодних зайвих звуків, адже його ціна 15 тисяч гривень за добу. I want you to go outside, probably to sing a song for me. I'll be sitting in the dining table and check the sound and show it for you, okay? Okay. Сашенька, я тобі додаю оцих двох мужчин, аби вони не здурили. Поряд із Сашенькою нехай тільки спробують здурити. Happy birthday to you! Так, це трошки сумно. Ну так, трошки голосно для номеру за 15 тисяч. А ну я собі уявлю, що я сплю. One more. Справді бачите? Тобто, якщо сидіти під дверима, то до 40 стрибає звук, має бути 35, але в спальні 32. Від шуму можна сховатися тільки в спальні, а від рішення ревізору – ніде. Екстер'єр готелю. Готель знаходиться у дуже вигідному місці. Із вікон видно ріку Дніпро, острів Хортиця і місто Труби Запоріжжя. Інтер'єр готелю дуже вигідний, бо має елементи і гламуру, і хай-теку, і класики. Сподобається всім. Люди неймовірно привітні. Пам'ятаєте, я подзвонила по телефону, попросила лімузин до залізнодорожнього вокзалу. Будь ласка, був лімузин. Дівчинка Ірина зі мною спілкувалася чистою, вишуканою англійською мовою. Ціни, от мій номер в будні дні коштує 130 євро, але сьогодні вікенд він коштує 893 гривні. Чистота. Насправді всюди дивилася, все чисто. Правда, все дуже чисто.
Ну що, зважаючи на всі ці нюанси, я рекомендую Four Points by Sheraton Hotel у Запоріжжі всій Україні! That's your reward. Дивіться вже за годину на сайті нового каналу «Відео з Запоріжжя», яке не увійшло у програму. Єлизавета ІІ була би шокована, як можна було фотографію королеви зачепити на туалет. Ой, а це що? Ага, це туфельки під Шанель, але це не Шанель. Продаються в туалеті. А у вас є такі тут вже трошки з дюрочкою. Запоріжжя так здивувало. Я ж їхала в індустріальний центр, а опинилася в космополітичному місці. Тут процвітають ресторани, тут є готелі, яких навіть немає в столиці. Віднині правило побачити Париж і померти не дійсне. Я пропоную нове прислів'я – побачити Запоріжжя і жити. Не ходіть по інших каналах, я вас так сильно люблю. Побачимося за тиждень. Телеканал «Новий канал» та програма «Ревізор» не співпрацюють із закладами на замовлення, не рекламують закладів та не отримують гроші за знімання на їх території. Усі рахунки за надані послуги та харчування, а також рахунки за зіпсовані під час перевірки елементи інтер'єру, сплачує телеканал «Новий канал». Дивіться в наступній програмі «Ревізор у Луганську». Є ревізор, є ревізія, є ви і я у вас. Ходімо. У неї довге волосся, але проблеми із депіляцією, бо ноги і руки обсипаються. Краще тобі в могилі, правда, ніж у цій піраміді. Ще у нас є оператор Сергійко. Це теж не його волосина, Сергійко Лисий. Колись це ліжечко ще їздило туди-сюди. Тепер це колесо ось в моїх руках. О, я що, переспала з босом? Я що, сплю в офісі?